Вас вітає прес-центр телеканалу «Відкритий». З вами Анна Горобчук. І зараз говоримо про таке. «Вечори на хуторі» та «Пан Коцький» – репертуар на свята у Дніпровському театрі імені Тараса Шевченка. Тож сьогодні в наших гостях Василь Карачковський, народний артист України та артист, власне, театру. Також сьогодні в наших гостях Валентина Галацька, завідувач літературної частини Дніпровського національного театру імені Тараса Шевченка, та Наталія Гаврикова, провідна майстриня сцени Дніпровського національного театру імені Тараса Шевченка. Рада доброго вас дня. Бачити. Ви всі такі усміхнені, натхненні, такі заряджені позитивом, адже зараз такий час, от саме такий сезон, так, театральний в самому розпалі, адже казка, свято, враховуючи велику війну, людям це дуже потрібно. І я, наприклад, дуже радію, що так наші театри працюють, не просто працюють, а ще як працюють. Тож, почнемо, мабуть, з репертуару, так, на кінець грудня і на січень святкового. Пані Валентино, вам слово. Ви знаєте, різнобарвний репертуар, і не тільки святковий, а й серйозний. І ця тенденція розвитку взагалі українського театру, що він сьогодні як мистецька медіа має терапевтичний такий ефект в суспільстві. І для дорослого, і для дитячого глядача є виставним. По-перше, це казки. І серед них дві прем'єри – це «Хто подолає дракона» за мотивами південно-східних таких от казок, і «Чарівний червичок попелюшки» за мотивами і «Братів Гріб», і такий інтертекст іде української народної казки. І хочеться сказати, ви знаєте, на грудень, от щойно була 17 грудня, серйозна вистава, ми не забуваємо, що війна, і драматург Ліза Красніченко, вона, до речі, була на прем'єрі, і режисер Євген Карнаух зробили постановку документальної драми «На одну дію край», яка переповідає про історію безвісти людина зникла, коханий головної героїні Лізи Сергій. І це історія цілком документальна. Молодіжний склад театру брав участь в цьому. І от зараз в січні буде тільки третя вистава. Це, до речі, дві такі от ліричні драми, можна сказати, на малій сцені театру. «Я у твоїй шкірі», про це скаже пані Наталя, бо вона як співавтор і режисер. І на січень планується за твором Даріо Фо, італійський драматург, нобелівський лауреат, вистава «Вільна пара». Тобто на всі смаки глядача серйозні, дотепні, дитячі, класика українська, такі як «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» чи «Жив був пес» український мюзикл, здається, для всіх категорій глядачів театр підготував отакі от новорічні сценічні сюрпризи. Дякую вам, пане Василь, вам слово. Наскільки для вас цей сезон, от саме ці вистави найближчий тиждень-два будуть важливими, враховуючи сьогоднішні події? Адже ми розуміємо, як важко наразі артистам працювати. Це дійсно так. Я хочу сказати, що Дніпровський національний театр імені Великого Кобзаря, він національний, єдиний в нашому регіоні і перший український театр в Україні. Не дивлячись на те, що фашистська орда Росії напала на всю Україну, ми 4 місяці дійсно були волонтерами. Я вже був в цій студії, і ми говорили, що ми робили велику дуже роботу, а потім ми вже зайнялися і творчою роботою. За цей короткий час, дійсно, пані Валентина сказала, що випущено 5 нових вистав. 5. Це за такий короткий час. Це мобілізація всього колективу і мобілізація нашого художнього керівника Оксани Петровської. 3 дорослих вистави і 2 дитячих. Я зупинюся на 2 дитячих. Це «Хто подолає дракона» і «Чарівний червичок попелюшки». Режисер, постановник, її інсценізація по мотивам цих казок – Оксана Петровська. Я зайнятий в попелюшці і виконую роль батька попелюшки. Скажу вам, неординарний задум режисерський, тому що поєднання у касті, ми звикли так, сцена відкривається і грають актори, а тут режисер поєднала відео,
і гру акторів. І це відео пішло, закінчується, пішла гра акторів. І це настільки цікаво для малих дітей, які будуть приходити, тому що на цьому відео записана природа. Всі тваринки, а це їх буде, тому що казка сама цього потребує. От. Я знаю, що на січень місяць у нас не тільки ці вистави, в нас багато дорослих вистав буде йти, і край, вже пані Валентина сказала, і вечорина поблизу диканьки, і інші вистави. Це мобілізація всього колективу, дисципліна і професійність. Дякую вам. Пані Наталя, щодо мобілізації всього колективу, от пан Василь дуже так влучно, гарно сказав. А які вистави, на вашу думку, от, варто відвідати діткам, а які дорослі? Я розумію, що обрати щось одне або там дві вистави – це надважко. Мені дуже складно вибрати з усього репертуару, щоб сказати, от на це треба ходити, на це не треба. Я запрошую, звичайно, переглянути всі наші вистави. Повірте мені, у нас чудові актори і корифеї, які вже багато років пропрацювали в театрі, як мій дорогий колега Василій Йосифович Крачковський, моя колега Наталя Тафі і багато інших, Нела Миколаєва, Оксана Петровська. І молоді колеги, які гармонійно влилися в наш колектив, нещодавно прийшовши, і їм прийшлося вводитися на багато ролей, тому що є люди, які виїхали за кордон, ну, з особистих причин, війна, і були такі обставини у людей, що їм прийшлося виїхати за кордон, тому зараз молодь вводиться і пристойно, я би сказала, вводиться на головні центральні ролі. Ну, будемо сподіватися, що вони надалі будуть творчими і старанними. Таким чином, я б сказала. Хочеться запросити переглянути усі казки наших маленьких глядачів. А у нас є вистави, які для сімейного перегляду. Це і «Вечори на хуторі поблизу Диканьки». «Кайдашева сім'я». «Кайдашева сім'я». Це люди приходять з діточками і «Жив собі пес». До речі, вчора третю виставу ми грали на дорослого глядача. Вони були зі своїми дітками і з задоволенням дивляться і дорослі, і маленькі. Тобто є такі вистави, які згуртовують родини. На цих виставах такі згуртовуються родини. Скажімо, ну, сім'ями так ходять люди. Так, і це сім'ями. Прекрасно. І, а є у нас вистави класичного репертуару, такі як «Наталка Полтавка», «Сватання на Гончарівці», до речі, теж для сімейного перегляду, тому що, ну, хто ж не любить історію Простицька? Ну, це вже наша історія, ці вистави йдуть понад 40 років. І ця вистава вже дуже-дуже давно йде, міняються актори, міняється режисерська інтерпретація, але вистава живе і сподіваємося, що вона ще довго буде жити. Трошки скажу про дві прем'єри на малій сцені, тому що до однієї причетна я. Ну, так вийшло, що це моя дипломна вистава. Я закінчила Харківський університет режисуру драми, і це вистава за мотивами п'єси П'єра Руді, французький автор, «Омлет з гірчицею». Так називається п'єса, вистава називається «Я у твоїй шкірі», і я не буду сюжетну канву не треба пересказувати, так, хай глядач прийде і подивиться. Я не буду зараз літературознавцем і театрознавцем, а хай приходять і дивляться. От і все. Тобто збережемо інтригу. Друга вистава поставила, теж закінчує зараз режисура, Наталя Тафі, заслужена артистка. Це «Вільна пара» за п'єсою Дар'я Офо. І теж дуже гарна вистава. І теж ми глядача запрошуємо подивитися. Дуже цікава, лірична, любовна. Мабуть, і комедія.
Так. Якщо саме різдвяне, новорічне, то це вечори на хуторі, перш за все, так? Так, так. А для дітей, якщо саме новорічне? Жив був пес. Жив собі пес. Вона прийшла в нас уже три рази за цей до Нового року. Ну, я виконавець головної ролі пса, і ще молодий актор грає, але роль старого пса. Тому я якраз попадаю на цю роль. Вона мені дуже приємна, я її люблю понад усіх ролей, які в дитячих виставах я грав. Я грав або королів, так, або котів, а це собаку. І мені дуже приємно. Вистава, сказати чесно, вистава неординарна, тому що режисер Назаров поставив її, вона одна на Україні, така вистава, я так думаю, нема майже слів. А йдуть співи головних героїв, хору і підтанцьовки. Але малий глядач отакесенький все розуміє і приймають на ура і кричать «Браво!». Так, діти кричать «Браво!» – це взагалі унікально. Так. Пане Василь, хочу ще вас запитати. От сказали, що до улюбленої ролі дитячих вистав. А от яка роль для вас зараз така найважливіша, можливо, найскладніша от з дорослих? Ну, з дорослих, я ж казав, що я переграв понад 100 головних ролей за своє життя, але, чесно кажучи, вони кожна дорога, тому що є зачаття ролі, і потім вона народжується. Це як дитинка, яку ти все життя кохаєш. Ти віддав цим ролям і здоров'я, і життя, і серце, і нерви, і отримав від глядача порозуміння. Дякую вам. Пані Валентино, як швидко так мешканці Дніпропетровщини та й гості так, нашого регіону купляють квитки? І давайте пояснимо глядачу, що відбувається, коли тривога? Ну, купляти квитки можна і в онлайн режимі, і безпосередньо в касі, перед виставою чи протягом робочого дня. Коли... Багато зараз так. В касах коли відбувається тривога, в залі повідомляється про те, що тривога, просимо спуститися у сховище. Після відбою тривоги вистава в будь-якому разі продовжується. Але є нюанс. Якщо тривога діє десь більше години, тоді вистава не продовжується. Як важко артисту? Дуже важко. Згуртуватися, вийти, потім зупинитися, себе переламати, піти на там, да, наприклад, в укриття дуже, і повернутися. Я ж я дуже не артист, але я не уявляю. Ми це вже змогли за цих 10 місяців перебороти в собі і виходити, бо ми знаємо, що прийшли ті люди, які переживають за війну, які хочуть якусь частинку добра почути від акторів. І ми це несемо. Ми це зобов'язані. Ми переможемо, все рівно буде перемога за нами. Я вірю в це. Кожен українець віддає все. Так, ми просто на своєму місці намагаємося робити свою справу. Тому що навіть хлопці на передовій кажуть, що повинно у людей бути свято. Ми не маємо права просто забирати у них право на відпочинок, на свято. І ми намагаємося з усіх сил нести їм це свято. І от цього року, 22-го, у вересні, 10 вересня, театр відкрив 105-й ювілейний театральний сезон. І от якщо вірити, в серпні, 23 серпня, буде рівно 105 років із дня заснування театру, першого державного театру України в місті Києві, який потім проіснував до 27-го року і опинився в Дніпрі. В Катеринославі тоді. І от таким чином дуже велику історію має. І варто згадати і акторів, і режисерів, які грали. Так, і проводити якісь теж заходи пам'яті, популяризації тих і старих вистав відтворень. Ми це робимо, так. І в нас це все виходить дуже добре. Керівництво театру це допомагає. Ось, так що все, так. Поки так, все саме добре. Ювілейний так. Сезон, це дуже приємно. Наш телеканал буде намагатися максимально висвітлювати всі найкращі вистави і приходити в гості. Якщо наостанок хочеться почути від вас усіх привітання українців з Новим роком, з Різдвом, хтось вже відсвяткував 25-го, хтось ще буде святкувати 6-го, 7-го. Тож давайте побажання українцям скажемо. От, пане Василь, почнемо я з вас. Я хотів би побажати всім українцям в період різдвяних, новорічних свят. Це витримки, здоров'я міцного і віра,
віра, надія, все буде добре. Україна буде вся вільна, Україна буде сама краща країна в світі. Дякую вам. Хочеться побажати миру, такої душевної гармонії, пам'яті і розвитку цієї пам'яті про свої витоки, про свою ментальність і пізнавати себе, от як українців, через літературу, через театр, через от різні види мистецтва, які наближають нас теж до перемоги, наближають нас до своєї суті. Дякую вам. Я приєднуюся до своїх колег. Перш за все, миру бажаю нашим громадянам, здоров'я. І, звичайно, не тільки через літературу, мистецтво, ще щоб вивчали свою історію. Звідки ми? Тому що без минулого немає майбутнього. Тож, всіх з Новим роком і Різдвом Христовим. Дякую дуже вам. Я нагадую, що в наших гостях сьогодні були Василь Крачковський, народний артист України, Валентина Галацька, завідувачка літературної частини Дніпровського національного театру імені Тараса Григоровича Шевченка, та Наталія Гаврикова, провідна майстриня сцени власне театру імені Тараса Григоровича Шевченка. Говорили про репертуар, який буде так в кінці грудня та у січні. Він святковий, він для всіх, він такий універсальний, різний і для малечі, і для дорослих, і є так і про кохання, і про мир, і про такі сімейні відносини. Тобто, якщо ви бажаєте, знайдете для себе обов'язково ту виставу, яка вам буде близько до серця. І підтримувати театр потрібно. Дякую вам. З вами була Анна Грабунчук. А зараз ми перемикаємося на національний марафон «Єдині новини».